8 в Україні. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. 12 ворожих обстрілів зафіксовано попередньої доби на Сході. Бойовики атакували з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Найактивніше били по Мар'янці та Лебединському. Опорний пункт армійців біля Щастя напередодні окупанти штурмували протягом 3 годин. Втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. За даними розвідки, 3 бойовиків знищено та 2 поранено. На Волині затримали банду, яка під виглядом нацгвардійців чинила розбої та грабежі. Діяли зловмисники у різних регіонах. СБУ затримала грабіжників на Гарячому саме під час нападу на приватного підприємця. ГПУ повідомила про підозру 2 посадовцям Волинської митниці. Вони переправили на територію України понад 1000 автобусів, вантажівок та сільгосптехніки, розмитнених за підробними документами. Сума збитків, завданих державі, перевищує 7 мільярдів гривень. Днями суд обере для підозрюваних запобіжний захід. У Києві затримали росіянина, який разом зі спільниками пограбував ювелирну крамницю. Це сталося 2 місяці тому. Тоді загинув охоронець. Ще одного зловмисника спіймали в Одесі. 3-й член банди, за інформацією слідства, утік до Росії. Всі матеріали направлені до Інтерполу для оголошення міжнародного розшуку. Вони всі громадяни Російської Федерації. Той, що був затриманий раніше, вже був засуджений на території України за розбійний напад до 8 років позбавлення волі, але відсидів трохи більше 3. Черкаси на порозі фінансової катастрофи. Через непорозуміння серед місцевих депутатів майже місяць заморожені бюджетні виплати. У чому причина, з'ясовував Станіслав Кухарчук. І це все льється до людей. Ще навесні мешканці цього будинку почали збирати гроші на перекриття даху. Проект вартістю 1 200 000 гривень. 60% цієї суми зобов'язалася взяти на себе міська влада, але жодної копійки з бюджету і досі не перерахувала. А ті гроші, що дали люди, покрівельники вже повністю витратили. Тобто всього 638 тисяч вони повинні нам заплатити. Ну, зараз вони за свої кошти роблять. І вони кожен день грозяться, що вони припиняють роботу. І вони не будуть доробляти, поки вони не отримують коштів. У сусідньому ОСББ ситуація не краща. Організація Олени взяла у кредит понад 3 мільйони гривень на утеплення 2 9-поверхівок. 40% цієї суми мала погасити міська влада. Депутати ж спромоглися ухвалити виділення коштів пакетом з іншими постановами лише наприкінці серпня під час виїзної сесії у Каневі. Проте частина депутатського корпусу не визнала цього засідання і через суд домоглася призупинити всі прийняті на ньому рішення. Так, у нас ситуація критична, тому що нам щомісяця доводиться сплачувати відсотки по кредиту по теплому. От. А згідно нашої програми місцевої, ці відсотки по кредиту мала би погашати місцева. Це вплоть до банкрутства загрожує, тому що відсотки ніхто не відміняв. Це кадри виїзної сесії у Каневі. На ній частина депутатів одноголосно ухвалюють рішення щодо видатків з бюджету на понад 200 мільйонів гривень. У чорному списку опинилися соцвиплати, ремонти ліфтів, співфінансування будівельних робіт, купівля квартир ветеранам АТО та навіть молочна кухня для немовлят. Один з ініціаторів блокування намагався пояснити обуреним містянам, що такий крок правильний. В даній ситуації ми зупинили рішення Каневської сесії по бюджету. За вашими спинами заховали 250 мільйонів, вами стали прикриватись. Вихід цієї ситуації тільки один, запевняє головний фінансист Черкас. Голосувати за нове рішення. Але якщо ми його по-новому проголосуємо, то абсолютно можна розблокувати цю ситуацію. Я буду сподіватися, що вони принаймні мають здоровий глузд. Не можуть бути люди за ручниками от таких недолугих політичних баталій. Тим часом керівники щонайменше 70 ОСББ вмовляють підрядників завершити роботи в будинках і сподіваються, що найближчим часом усе ж отримають обіцяні гроші. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. Величезне звалище у центрі міста. У Харкові правоохоронці виявили полігон відходів. На територію колишнього заводу протягом 3 років за гроші скидали будівельні та інші непотріб. Чому смітник не помічали раніше? Світлана Шикера знає усі подробиці. Незаконне сміттєзвалище площею у 8 гектарів знайшли за якихось 7 кілометрів від центра Харкова.
Цілі гори непотребу. Тут і будівельне сміття, залізяча, нерозпроданий секонд-хенд, папір, скло, пластик. Усе це на величезні території рівномірно утрамбовували спецтехнікою. Колись це була територія заводу «Серп і молот». На початку 2000-х підприємство розвалилося, землю спочатку віддали в оренду під будівництво торговельного центру. Рік тому повернули у власність громади. Та фактично, кажуть місцеві жителі, сюди майже 3 роки вдень і вночі звозять сміття. Крази, вот эти полностью кружённые мусором. Вот тут уже дороги вообще выбили, попадают в дырку, дом уже просто трещины пошли, жутко. Люди, которые на третьем этаже и туда выходят, они говорят, у нас кровати все трясутся. Люди не відкривають вікна та побоюються, що на звалищі можуть складати небезпечні відходи. Там з тієї сторони просто кошмар, окна, я не знаю, пелена. Опять же, що вони туди викидують, неізвісно. Может ртуть, может еще что. Центр города, Московский проспект, ветер поднялся, туда, здесь детские сады, там школа. Ну, как тут жить? Чернобыль. Активісти ще влітку звернулися до екологів з проханням закрити полігон. Отримав відмову, вони ссилались на те, що я не встановив, як активіст, правозахисник не встановив осіб, які саме тут вивозили сміття, тому вони не можуть нічого зробити. Від серпня за сміттєзвалищем стежили правоохоронці. Розповідають, тут був облаштований пропускний пункт. З водіїв за кожну машину з відходами брали плату. Хтось навіть каже 50 гривень, хтось каже 400 гривень. Якщо дуже приблизно порахувати, заїжджало щодня теж за різними підрахунками від 40 до 100 автомобілів, то ну, бюджет міста, який би мав би отримувати кошти так, від офіційної утилізації, недоотримував від 60 тисяч гривень щодня. Із п'ятниці на сміттєзвалище заїхати не можна. Поліція охороняє вхід. Бульдозери, які тут працювали, арештовано. Правоохоронці розслідують справу за 2 статтями – самозахоплення території та забруднення ділянки. У прокуратурі кажуть, дадуть правову оцінку не лише діям організаторів полігону, а й бездіяльності представників міськради, у яких під боком роками працювало нелегальне звалище. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. Масштабний вибух прогримів на фабриці алкоголю у Мехіко. Одна людина постраждала, понад 2000 евакуювали. Прилеглі дороги закрили для автівок. Після вибуху у небо піднявся вогняний стовп. За попередніми даними, рвонув бак з алкоголем. Причини з'ясовують фахівці. До Тихоокеанського узбережжя Мексики наближається штрибальний ураган Вілла. Швидкість вітру сягає 250 кілометрів на годину. За прогнозами, стихія накриє суходол сьогодні ввечері. Можуть бути високі хвилі, зливи, повені та суви ґрунту. Синоптики припускають, ураган може послабитися. Попри це, 3000 людей, які мешкають на узбережжі, наказали евакуюватися. Кенія та Уганда не можуть поділити скелю посеред озера Вікторія. Уже 10 років дві країни сперечаються через маленький острів Мімінго. Чим цей шмат суходолу такий цінний і як на ньому живеться? Дивіться далі в сюжеті. Ця скеля площею лише з гектар стала прихистком для сотень рибалок з усієї Східної Африки. Тут життя вирує наповну. День і ніч люди силкуються заробити собі на хліб. Зазвичай їм ніколи з'ясовувати територіальні стосунки. Та для деяких кенійців це питання болюче. І вони закликають уряд звернутися до суду ООН. Це Кенія, а нам кажуть, щоб ми не встановлювали прапор тут, а радше на якомусь іншому острові. Оскільки Уганда стверджує, що це їхня територія, то що нам робити? Стратегічна цінність Мімінго зросла на початку 2000-х, коли біля узбережжя найбільшого озера Африки поменшало риби. І всі, хто рибалив тут, завжди поверталися із чималим виловом. Тоді своє право на острів заявили одразу дві країни – Кенія та Уганда. Та велика політика не посварила дружньої рибальської братії. Місцеві мешканці живуть і працюють тут, як кажуть, пліч-опліч. Не знаємо, кому належить цей острів. Ми нещодавно приїхали сюди, щоб трохи підзаробити. Для цього залишили свої домівки. Якщо хтось відчуває, що заробив достатньо, від'їжджає, а на його місце прибувають інші. Щоб з'ясувати, зрештою, хто ж таки володіє островом, Кенія та Уганда створили спільну комісію. Поки що ж територією керують влади обох країн. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Це всі найцікавіші новини на цю годину. Більше розповімо вам вже о 9:00. Тоді побачимося. Приємного ранку.